зіткнеться з головою нашого братства. Він мудрий і могутній. Повір мені, Фродо. Він знає, що робити. Більше не користуйся прізвищем Торнус. За межами обітанії воно небезпечно. Іди лише вдень. І тримайся подалі від доріг. Я достатньо легко пересуваюся по доріжжі. Фродо, любий. Гобіти і справді дивовижні істоти. І зможна... Сега! За місяць. А потім через 100 років вони раптом здивують тебе при нагоді.